Дані лабораторні розглядаються наступно після аналізу ринку і потреб користувача частина розробки нового продукту. Як ми з'ясували на попередньому занятті, ескізування – це хороший спосіб дослідження нових форм дизайнерських рішень. Ми можемо використовувати як паперові ескізи, так і створені в графічних додатках. При створенні нового продукту даний метод дозволяє створити нові варіанти або відеозмінити під сучасні тенденції класичні елементи взуття. Ми створюємо фронтальний і верхній вид майбутньої моделі взуття в якості окремих растрових зображень, після чого будемо імпортувати їх в програмний продукт для створення моделі. Ми, як і раніше, використовуємо Fusion 360 для виконання практичної частини завдання. Отже, відкриємо Autodesk Fusion 360. Додамо зображення, використовуючи на стрічці Insert Canva, оберемо з нашого пристрою, стеки завантажте на фронтальну площину фронтальне зображення нашого взуття, а після цього відмасштабуйте його та встановіть над системою координат. Нам у браузері розверніть теку Canva. Якщо потрібно відредагувати контекстне меню, оберіть Edit Canva. Оберіть Calibrate та за допомогою наданої функції відкалібруйте довжину 270 мм та натисніть ОК. Отже, ми встановили характерним чином фронтальне зображення, натисніть Insert Canva та завантажте вид згори відповідного зображення. Оберіть вид топ згори, відмасштабуйте характерним чином та розгорніть на вугол 90 градусів відповідно за вертикальною вісю. Встановіть одне зображення напроти іншого зображення. За потреби додайте масштаб. Та натисніть ОК. В браузері відключимо індикатор відображення нижнього зображення, перейдіть до створення форм та оберіть квадбол. Для створення квадбола оберіть вид згори нижню площину та створіть елемент приблизно 75 чи 80 мм. Span Faces оберіть дві частини та натисніть ОК. Після чого перейдіть до фронтальної площини за допомогою видового кубу. Ми будемо моделювати цей елемент шляхом форм з квадбола. Отже, беріть Modify Edit Form, команду редагування вільної форми. За потреби можливо встановити відповідні типи виділень. На даний момент ви бачите усі елементи було активовано. Отже, за умовченням режим роботи з площинами відмасштабуємо нижню частину за відповідний регулятор. Після цього видалимо увесь об'єкт та розташуємо його у відповідному місці. Розташування приблизно на глаз, на око. Виділіть ліву частину за допомогою затиснутої клавіші Alt. Змістіть тричі ліворуч
додаючи нову геометрію до даного елемента. Після цього видаліть праву частину елемента та затиснутою клавішою Alt змістіть двічі праворуч цей елемент. Далі перемикнемося в режим роботи з ребрами та виділимо останній замкнутий контур ребер. Відмасштабуємо цей елемент, надаючи приблизну форму взуття, та розташуємо за допомогою відповідних елементів у потрібному місці. Надайте потрібну форму. Після цього подвійним клацанням замкнути колові ребра відмасштабуйте та розташуйте у потрібних місцях. При моделюванні обирайте елементи та встановлюйте у відповідних місцях, масштабуйте та обертайте ці елементи вдоль траєкторії на зображенні. Після того перемикнитись до виду згори, перемикнитись до керування точками та встановіть в потрібних частинах точки, налаштовуючи вид згори. Відмикнемо індикатор відображення, скористуємось інструментарієм Edit Form стільки раз, скільки потрібно для того, щоб надати відповідної форми нашому взуттю. За потреби ви маєте змогу використовувати інші рішення. Скористаємось командою Insert для встановлення додаткової грані в нижній частині нашого взуття. Після цього збережемо нашу модель, назвавши модель взуттям. Оберемо 6 елементів та видалимо клавішу Delete з клавіатури. Після цього можливо трохи відмінити цей отвір за допомогою команди Modify Edit Form у режимі керування, наприклад, точками. Надайте потрібну форму для отвіру. Після цього розгорніть у браузері Body, скопіюйте Ctrl-C та вставте Ctrl-V 5 раз цей елемент. Перший елемент називаємо згори, інший елемент перейменуємо подвійним клацанням. Та тому назву шнурки. Наступний елемент буде мати назву підошва. Ще один елемент буде мати назву передня частина. Та один елемент має назву вид позаду. Збережемо ще раз наш документ. Ви можете додати до проєкту інших користувачів, використовуючи Data Panel, панель даних.
Далі ми відключимо індикатори видимості, видалимо передню часть вида ззаду та додамо insert edge до верхньої грані. А після цього ми видалимо верхні елементи подвійним клацанням та видалимо точки на ось цих елементах, виділивши та натиснувши клавішу Delete на клавіатурі. Після цього потрібно надати за допомогою Modify Thickness товщину 5 мм зовні. Можливо, тип товщини обирати Soft Normal. Після цього включимо наступний вид спереду елемента, задню частину виділимо та видалимо Delay з клавіатури. Верхні части видалимо. Скористаємось, наприклад, видалимо ще верхні точки. Після цього нам потрібно ще раз надати товщини thickness 5 мм та до наступних елементів шнурки видалимо передню та задню частину та створимо відповідну геометрію. Insert Edge, подвійним клацанням обираємо замкнуте коло та додаємо ще ребра по поверхні цього елементу. За бажанням ви маєте зробити ту кількість, яка вам потрібна у вашому дизайні. В нашому випадку ми скористуємо додатково 6 замкнених контурів, які встановимо приблизно на відповідному розповсюдженні. Далі ми скористаємось командою товщини Modify Thickness та додамо 5 мм товщини зовні. Скористаємось командою Bridge для того, щоб створити отвори. Для цього видалимо відповідні полігони згори і відповідні полігони з нижньої частини цього елементу та натиснемо кнопку OK. Через один елемент ми маємо змогу, наприклад, створювати ці прорізи за допомогою команди Bridge. Потрібно, по-перше, активувати цю команду, після цього виділяти відповідні полігони з верхньої та іншої частини. Далі створимо подошву таким же самим чином, видаливши верхні елементи. Після обирання цього елементу якості підошви нам потрібно додати об'єму підошви. Отже, нам потрібно ще раз скористуватись командою Modify Thickness, але ми скористаємось іншим типом додання геометрії за вісю. Обираємо Direction Axis та
відповідним чином у вертикальному нижньому напрямі додаємо розмір для нашої підошви. Виберемо нижні грані підошви та видалимо клавіші Delete за клавіатури. Далі нам потрібно буде вирівняти підошву. Отже, активуйте відображення канви во фронтальній площині, додайте допоміжну Construction Plane Offset на нижній частині на фронтальній площині та змістіть цю фронтальну площину за зображенням якості підлоги. А скористаємось далі командою Flatten для того, щоб от цією нижньою площину підігнати вибраний елемент. Отже, в якості Plane вибираємо Plane 1 та далі обираємо ті Spline Vertices, точки, які потрібно під цю площину вирівняти. Будь ласка, будьте уважні під час вирівнювання. Нам потрібно і з двох сторон мати симетричні елементи для підошви. Після цього додайте викривлення для передньої та задньої частини, скористовуючись командою Edit Form. Наприклад, за точками, відредагувавши форму підошви. Далі створимо ще один дублікат тіла та додамо йому назву, наприклад, Original чи джерело. Скористайтесь командою Seeking товщину та надайте товщини для основної часті взуття. Товщина нехай буде або 5 мм, або менше у внутрішню частину на цей раз. Якщо ми спробуємо завершити працю, натиснувши Finish Form, ви побачите зауваження, що деякі ребра є, які завернулися одно до другого. І таку модель неможливо буде прорахувати та пропечатати на тривимірному принтері. Наприклад, для якого ми моделюємо прототип. Отже, нам потрібно буде змінити розповсюдження. В даному випадку простіше зробити нове. Дублюємо джерело, перейменовуємо його у якості шнурків та ще раз промоделюємо отвори на цих елементах. Але будемо трохи уважнішими для того, щоб ці елементи шнурування були ширші та один на одне не збігалися.
Далі натискаємо Finish Form. Після цього форми перетворюються для під усі форми перетворились до твердотілих елементів. Була створена тека Body у браузері, і ви бачите, що є деякі елементи твердотілі, а деякі елементи ні. Отже, ось цей елемент підошва, ми маємо його відредагувати. По-перше, створимо за допомогою поверхнового модифікатора Surface Patch. Створимо поверхню, яка закриє цей отвір. Натиснемо на ребро відповідно нижнє та створимо нове тіло. Натиснемо ОК. Ми закрили цей елемент, але його потрібно об'єднати в єдину частину. Ми скористаємось командою Stitch, Modify Stitch, та оберемо елемент, який потрібно зшити. Після цього буде сформирований замкнутий твердотілий контур з двох елементів. Перейменуємо цей елемент у підошву. А далі домоделюємо відповідну часть підошви. Для цього нам потрібно буде ще одну додаткову площину створити на виду згори, трохи нижче. Далі скористаємось ескізом над цією площиною та створимо у виді знизу дуги. Відмикніть у Sketch Palette 3D Sketch та створить дугу за трьома точками та промалюйте контури для майбутнього рифлення підошви. Це дуги за вертикалью та декілька дуг за горизонталью, які ці елементи розділять. Також нам потрібно буде спроєктувати нижню частину підошви на цей ескіз. Нам потрібно буде здублювати дуги. Для цього виділіть з зажатою клавішою Ctrl ці елементи, натисніть після цього Ctrl-C, Ctrl-V та за вертикаль, за горизонталью трохи перемістіть ці елементи. Далі скористаємось командою видавлювання Extrude для того, щоб створити ці ріфлення. Але ми перемикнемо команду Extrude у режиму Join додавання цих елементів. Оберіть відповідні елементи.
та натисніть OK. Як ви бачите, з задньої частини цей елемент не достатньо був витягнут, отже я збільшу розмір екструду. Отже, наша модель повністю готова, зберігаємо її, після чого нам потрібно буде зробити деяку візуалізацію. Для цього ми оберемо будь-який елемент. Наприклад, підошву. Оберемо правою кнопкою Appearance. Із бібліотеки Appearance оберіть матеріал, наприклад, гума. Та, якщо вона не підключена, натисніть кнопку завантаження з бібліотеки Autodesk цього матеріалу та задайте цю гуму якості матеріалу, наприклад, підошву. Далі оберіть відповідні матеріали для верхніх частин нашого взуття. Отже, у нас є в бібліотеці, я зміню дещо матеріал гуми, є матеріал кожи, оберіть якусь кольорову кожу, якщо потрібно, ще раз завантажте цей елемент та надайте той колір кожи, який потрібен для вашого взуття, або кожи, або тканини. Кольори цих елементів можливо змінити прямо тут, у цій бібліотеці. Перейдемо до режиму робочого простору візуалізації та додамо, наприклад, логотип з помощью додання Insert Decal. Оберіть любе растрове зображення, наприклад, логотип вашого підприємства, і додайте цей логотип до відповідної частини. Також ми можемо розташувати кути нахилу та масштаби цих елементів. Для того, щоб створити фотореалістичне зображення, нам достатньо після цього обрати хмарне обчислення. Натискаємо, обираємо відповідні розміри нашого зображення та натискаємо кнопку «Render». Після створення у бібліотеці буде додано фотореалістичне зображення заданої якості. Дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре.